Ціни на нафту і газ впали на майже 5% до місячного мінімуму на тлі падіння ринку. Падіння відбувається на тлі чергових потрясінь у банківському секторі Сполучених Штатів Америки та падінню на фондових ринках. Це падіння означає, що ціни на нафту впали більш ніж на $11, або на 14%, після того, як Саудівська Аравія та інші країни з картелю ОПЕК шокували ринок місяць тому планом скорочення видобутку сирої нафти до кінця року.